Малюнки як порятунок. У Львові медсестра дитячої реанімації малює ілюстрації, на яких захищає своїх маленьких пацієнтів від вірусів та болю. Дітям це в радість. Про творчу терапію у Львівській обласній дитячій лікарні розкаже Христина Гашенко. Ліз із катетерів та електродів, а в центрі у червоному медичному костюмі жінка з дитиною на руках. Це авторка і героїня ілюстрації Стефанія Пацьорко, медсестра реанімації Львівської обласної лікарні «Охмадит». Взагалі, коли дитинка потрапляє в реанімацію, їй складно зрозуміти, особливо менше, чому вона має бути тут сама, без батьків. І тому, коли от ми спілкуємося з дітками, я розказую, що це таке, ці катетери, і діткам легше, більше позитиву, і якось в результаті цього виникли якісь такі ілюстрації. Саме діти надихають Стефанію творити неповторні ілюстрації про порятунок. Їхні любов, тепло і щирість дівчина намагається передати у своїх роботах. Одна була історія з дівчинкою Вікусею, то вона мене називала «Дівчата в червоному». І мені якось так вона припало в душу, забрала частинку мого серденька. І я прийшла додому після зміни і намалювала ілюстрацію. Свої роботи дівчина попередньо створює на телефоні. Часом ідеї народжуються прямо дорогою додому, потім переносить на комп'ютер. Я тут накидую собі просто малюнок, як воно мало би бути, закидую вже на ноутбук. Після цього в програмі я вже створюю ці всі фігури, малюю волосся, промальовую руки, силует, ці катетери всі також промальовуються, бенфлони і оце все окремо. Кожна деталь рухається. Рятівником дітей Стефанія зобразили і свого чоловіка-медика. На ілюстрації разом, як Бонні і Клайд викрадають дитячі болячки, підписала дівчина. Стараюся не втручатися в цей творчий політ думок, насправді, тому що це для кожного персонально. Підтримую її починання в цій такій креативній галузі з цього боку. Вона раніше пробувала себе на папері, тепер їй сподобалося займатися графікою. Так себе проявляє, знайшла та якби свій стиль. Захоплення ілюстраціями Стефанії не приховують і колеги, адже за останні півроку, відколи дівчина працює тут, у відділенні стали більше усміхатися, бо ж кажуть, її творчість надихає. Мені хотілося подякувати такій людині, яка насправді в нас вперше в нашому відділенні проявила таку любов до тих малесеньких діток. Ну, ця медсестра дійсно є вперше в нашому відділенні, таке надзвичайно доброзичливо, хороше, добре. Тепер Стефанія мріє про ілюструвати якусь книжку для дітей у відділенні реанімації, головне завдання якої – полегшити перебування малечі в лікарні та подарувати позитивні емоції. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал Інтер. Львів.